Одразу дві цікаві спортивні події відбудуться на Дніпропетровщині цими вихідними. Обласний центр прийматиме етап першої ліги України з флорболу, а у Кривому Розі пройдуть матчі національного чемпіонату з жіночого хокею, в якому, до речі, беруть участь дві команди з Дніпра. Більш детальний анонс – далі. 14 і 15 січня у Дніпрі відбудуться матчі другого кола першої ліги України з флорболу. Братиме в ньому участь і місцевий клуб «Sky Knights». Окрім нього, зіграють колективи з 7 міст. Після стартових етапів чемпіонату турнірну таблицю очолюють сумські «Ворони». Дніпряни поки що розташувалися на 4-му місці. Втім, мають надію поліпшити ситуацію в найближчих домашніх матчах. Для Дніпра это привилегия. Я считаю, что флорбол и чемпионат Украины пройдет именно у нас в городе. После первого тура мы занимаем уверенное 4-е место, то есть закрепились в середине таблицы. І щодо звичного хокею, за два дні до старту чергового туру чемпіонату України з жіночого хокею стало відомо, що замість Дніпра його прийматиме Кривий Ріг. Не дуже хорошу новину для любителів цього виду спорту пояснили несправністю льодового комбайна на арені Дніпра. І хоча Кривий Ріг не має представника в цьому турнірі, місцеві глядачі зможуть поспостерігати за справжнім дербі. У нас есть планы между каждыми кустами тренировок, определенные планы выездов. И я думаю, что мы еще покажем. Класс. Матч між дніпровськими білками і королевами Дніпра відбудеться 15 січня о 14:15 на Криворізькій льодовій арені.